место, вы сказали, что ничего подобного, что Геранечка отцепляется, научится отцепляться, потому что на чах, но он снова. Представитель по ночам Рахнянского, разъявлен, что искупим судом засидан в зале суда. Административный спад за познаком, основном Максима Игоревича до Центральной Народовичной комиссии по заданию протокольного спасования постановы установила. Областной Максим Игоревич далее позывач областный 9.2.19 року звернувся до 6-го пенсійного адміністрації з адміністративним позовом до Центральної виборчої комісії даного передбачення. Проведення протиправного скасування індивідуального акту постанови Центральної виборчої комісії 250 від 6 лютого 2019 року про відмову у реєстрації кандидата на пост президента України на чергових виборах президента України 31 березня 2019 року. В обґрунтуванні своїх позовних вимог позивач вказує, що Центральна виборча комісія постанови 250 від 6 лютого 2019 року про відмову голосному реєстрації кандидата на пост президента України на чергових виборах президента України 31 березня 2019 року протиправно відмовили йому в реєстрації кандидата на пост президента України. На думку позивача, форма та змісту сказаного офіційного документа не відповідає вимогам закону, тому як не містить обов'язкових візитів, даних, а саме інформації про місце ухвалення рішення комісії. Позивач зазначає, що поданим заявам про реєстрацію кандидата на пост президента України була засвідчена належним чином та у спосіб, передбачений законом, власним підписом громадянина України, який має правоздатність фізичної особи. Стверджує, що відповідачем шляхом пропущення зроку не визнав, що грошові кошти в безготівковому порядку на спеціальний рахунок Центральної виборчої комісії не було внесено без здійснення перевірки, а норма статті 47 Закону України про вибори президента України щодо обов'язкового внесення грошової застави в розмірі 2,5 мільйона гривень є неконституційною, адже встановлює дискримінаційне обмеження для кандидатів на посади, які не зможуть заробити зазначену суму, тому як обмежує конституційні права громадянина, виключена займаної ознаки. Звертаю увагу, що всупереч абзаці 2 пункту 8 частини 1 статті 52 закону відповідач протиправно не вжив будь-яких заходів для виправлення помилок або неточності, виправлених обласним на реєстрацію документів та застосував санкції відмову реєстрації кандидата на пост президента України. Крім того, наголошую, що порушення вимог частини 2 статті 52 закону Центральної виборчої комісії у будь-який спосіб виявила копію рішення про відмову, що значно ускладнює процес ознайомлення з його змістом та оскарження його в судовому порядку. Ухвала 6-го апеляційного адмінсуду від 9.2.19 відкрите провадження справи та призначення справи до розгляду відкритому суду 10.2.19 16 годині. Відповідачем подано відзив на адміністративному позову, якому він просить відмовити його задоволення в повному обсязі обґрунтування своїх доводів, зазначає, що постанова ЦВК від 6.2.19 номер 250 прийнято в межах повноважень та у спосіб визначений чинним законодавством. Позивач судовим засіданням підтримав позов в повному обсязі, просив його задовольнити з підстав виконаних ньому. Представник відповідача в судовому засіданні заперечував проти подання і писав, що виконав відзив. Розглянувши подані документи і матеріали, заслухавши пояснення учасників процесу, всебічно повно з'ясувавши всі фактичні обставини, на які ґрунтуються позови, об'єктивно оцінивши докази, які мають юридичне значення для розгляду справи і вирішення спору, по суті, коли судді встановила. 3 лютого 2019 року Олександр особисто подав до Центральної виборчої комісії заяву разом із доданими документами з метою реєстрації кандидата на пост президента України на чергових виборах президента України 31 березня 2019 року. Постанова Центральної виборчої комісії від 6 лютого 2019 відмовлено голосовому реєстрації кандидата на пост президента України на чергових виборах президента України від 31 березня 2019 року, оскільки заява голосного про самовисування кандидата на пост президента України не засвідчена у своєму законному порядку. Також до заяви про самовисування кандидата на пост президента України не додано документи про внесення ним у безготівковому порядку на спецрахунок Центральної виборчої комісії грошової застави в розмірі 2 мільйони 500 тисяч гривень. Крім того, комісія звернула увагу, що анкета голосування не містить відомості про громадянство та місце проживання на території України протягом 10 останніх перед ним виборів років, зареєстровано в Україні відповідно до закону України про свободу пересування та вільний вибір місця проживання в Україні. Також зазначені голосом в анкеті відомості про місце народження не відповідають інформації, яка міститься в його паспорті громадянина України та автобіографії кандидата на пост президента України. Вважаю, що вище зазначено постановлення ЦВК такої, що групи порушує його виборчі права,
Зараз звернувся до суду з даним порадом. Спільний порадом відносини регулюється Конституцією України, Кодексом адміністративного судочинства України, Законами України про вибори президента України 5.3.1999, номер 474, про Центральну виборчу комісію 30.06.2004, номер 1932. Відповідно до частини 6 статті 103 Конституції України порядок проведення виборів президента України встановлюється законом. Спеціальним законом України, який регламентує порядок проведення виборів президента України, в тому числі порядок і умови висування та реєстрації кандидатів на пост президента України, є закон України про вибори президента України. Даний закон. Приписи частини 11 статті 18 закону України про Центральну виборчу комісію визначають, що Центральна виборча комісія реєструє кандидатів на пост президента України від довірених осіб, уповноважених представників. За правилами частини 1 статті 51 закону Центральна виборча комісія реєструє кандидата на пост президента України за умови отримання таких документів. Анкети кандидата на пост президента України за форма встановлена Центральною виборчою комісією, доповнюється кандидатом особисто. Автобіографії особи, висунутої кандидатом на пост президента України на поправному носії та в електронному вигляді обсягом до 2000 друкованих знаків, що обов'язково повинно містити прізвище, ім'я, по батьків, число, місяць, рік і місце народження, відомості про громадянство, освіту, діяльність, посаду, заняття, місце роботи, громадську роботу, в тому числі на виборних посадах, партійний склад сім'ї, адреси місця проживання і зазначеного часу проживання в Україні. Відомості про судимість не погоджені не зняти в цьому законному порядку. Передвиборної програми кандидати, викладеної державною мовою, обсягом до 12 тисяч друкованих знаків на паперовому носії та в електронному вигляді. Документи про внесення грошової застави відповідно до статті 49 цього закону. Декларація про майно доходи, витрати з організації фінансового характеру відповідно до статті 50 цього закону. Ксерокопії першої другої сторони паспорта громадянина України кандидата на пост президента України та сторінок, де зазначається відомості про його місце проживання. Відповідно до закону України про свободу пересування та вільний вибір місця проживання в Україні. Чотири фотографії кандидата на пост президента України розміром 4-6 см. Також дві фотографії кандидата на пост президента України розміром 9-13 см на паперових носіях та в електронному вигляді. Відповідно до частини першої, 1.3 статті 48 закону Верховної Ради України, відповідно до статті 9 цього закону може бути обраним президентом України, особисто подає до Центральної виборчої комісії, засвідчено в установленому законному порядку заяву про самовисування кандидата на пост президента України. До заяви додаються документи, передбачені частиною 1 статті 51 цього закону. Стаття 78 закону України про нотаріат передбачено, що нотаріус посадова особа органу місцевого самоврядування, начальник установи виконання покарань, засвідчує справжність підпису на документах, крім тих, які відповідно до закону або до за вимогою сторін підряють нотаріальному посвідченню. Разом з тим, як встановлено колегію суддів, подана голосом заява до Центральної виборчої комісії про реєстрацію кандидата на пост президента України в чергових виборах президента України 31.3.19 із засвідченням встановленим законом порядку, що є порушенням статті 48 закону про порядку самовисування. Коли суддя вважає помилковим твердження позивача щодо належного засвідчення власним підписом, поданої ним заяви, оскільки вказаний, не відповідає на видані вищі норми закону. Перед цим системний аналіз положень змісту положень частини 3 статті 48 пункт 4 частини 1 51 закону дає підставу для висновку, що для реєстрації кандидатом на пост президента України подається документ про внесення грошової застави відповідно до статті 49 закону. Грошова застава вноситься партією, яка висунула кандидата на пост президента України або кандидатом на пост президента України у позаємківковому порядку на спеціальному рахунку Центральної виборчої комісії після початку виборчого процесу та до подання документів Центральної виборчої комісії для реєстрації у розмірі 2 500 000 гривень, частина 1 статті 49 закону. Однак, як вбачається за нотаріус справи, голосно разом з заявою від 3.2.19 про реєстрацію кандидата на пост президента України на чергових виборах президента України не додано документ про внесення у позаємковому порядку на спеціальний рахунок ЦНП грошової застави, доказів зворотнього позивачем не надано. Натомість, відповідно до заяви позивача, останнім було додано документ про внесення грошової застави, в якому голосно посилається на те, що вимога щодо сплати грошової застави носить дискримінаційний характер
та суперечить Основному закону України Загальній декларації прав людини. В той же час, колеги суддів зазначають, що питання обґрунтованості впровадження інституту грошової застави для реалізації права бути обраним було предметом дослідження як Конституційного суду України, так і Європейського суду з прав людини. Так, Конституційний суд України своїми рішеннями 30 січня 2002 року у справі за конституційним поданням 63 народних депутатів України щодо відповідності Конституції України, конституційності положень статті 43 Закону України про вибори народних депутатів України, справу про виборчу заставу, зазначив, що грошову виборчу заставу не можна розглядати як обмеження пасивного виборчого права громадян за ознакою майнового характеру. Водночас встановлення грошової виборчої застави не порушує конституційний принцип рівності громадян перед законом та рівності їх конституційних прав і свобод, а також принцип рівності політичних партій перед законом. Таким чином, на переконання Конституційного суду, грошова застава за своєю правовою природою не є майновим цензом, а вказана норма не суперечить положенням статті 21-24 Конституції України, за якими всі люди є вільні і рівні у своїй гідності і на всіх конституційних правах і свободах. Крім того, Європейський суд з прав людини у рішенні 28 березня 2006 року у справі Соколицький проти України, заява 13716-2, прийшов до висновку, що запровадження у національному законодавстві грошової виборчої застави переслідувало законну мету гарантії права неефективне, добре налагоджене представництво, підвищуючи відповідальність тих, хто висуває свої кандидатури на вибори та обмежуючи вибори серйозним кандидатам, одночасно уникаючи необґрунтованого витрачання державних коштів. Також Європейський суд з прав людини зазначив, що вимога виборчої застави для кандидатів на виборах існує не лише в Україні. Виборче право цілого ряду держав-членів містить таку вимогу, щоб завадити легковажним кандидатам виставляти на вибори свою кандидатуру. Більше того, Венеціанська комісія розцінила цю мету як законну, а вимогу застави, як, в принципі, прийнятий інструмент для її досягнення. Положення закону щодо внесення грошової застави неконституційними визнані не були. Аналогічна за змістом позиція була підтримана Верховним судом у постанові 23.01.19 у справі 855/7/19. Відповідно до пункту 3 частини 1 статті 52 закону Центральна виборча комісія відмовляє реєстрацію кандидата на пост президента України в разі відсутності документів, зазначених у статтях 48 або 51 цього закону. Згідно частини 2 статті 52 закону, рішення про відмову в реєстрації кандидата повинен вичерпно представити відмову. Копія цього рішення не пізніше наступного дня після його прийняття видається уповноваженому представнику відповідної партії кандидата або кандидата. Аналізуючи вищевикладене, колеги суддів приходить до висновку, що відповідач, приймаючи оскаржене рішення, правомірно вніс постанову номер 250/6/2019 про відмову голосу реєстрації кандидата на пост президента України на чергових виборах президента України 31.3.2019, оскільки заява голосу про саме висування кандидата на пост президента України не засвідчені в установ законному порядку, також позивачів не було виконано вимогу закону 474 щодо надання документів про внесення грошової застави. Коли суддя вважає помилковим доводи кандидата, обґрунтовано тим, що всупереч абзацу 2 пункту 8 частини 152 закону відповідач протиправно не вжив будь-яких заходів для виправлення помилок або неточності, зазначених у листовому анкеті відомостей про місце народження, які не відповідають інформації, яка міститься в його паспорті і громадянина України та автобіографії кандидата на пост президента України, та застосував санкції відмови в реєстрації кандидата на пост президента України з огляду на наступне. Так, в оскарженні постанові окремо зазначено, що анкета обласного не містить відомості про громадянство та місце проживання на території України протягом 10 останніх років перед ними виборів, зареєстрованими в Україні відповідно до закону України про свободу пересування та вільний вибір місця проживання в Україні. Також вказано, що зазначені голосні анкеті відомості про місце народження не відповідають інформації, яка міститься в його паспорті громадянина України та автобіографії кандидата на пост президента України. Коли я сьогодні наголошую, що неточності та помилки, що були виявлені Центральною виборчою комісією при розгляді поданих голосних документів, не були підставою для прийняття спірної постанови та не є підставою для відмови останньому в реєстрації кандидата на пост президента України.
Твердження позивача, що форма та зміст оскарженого документу не відповідає вимогам закону, оскільки не містить обов'язкових реквізитів, а саме інформації про місце ухвалення рішення комісії, спростовується змістом належним чином засвідчення копії оскарженої постанови, який визначено місце ухвалення Київ, Харків, справа 38. Також колеги сьогодні відхиляють доводи позивача, обґрунтоване не наданням копії рішення про відмову в реєстрації кандидата, оскільки, як вбачається з матеріалів справи, постанова 256 лютого 19-го про відмову в голосному реєстрації кандидата на пост президента України на чергових виборах президента України 31 березня 19-го року було направлено ЦВК за зазначеним адресою 7.2.19, що підтверджується списком зарубованих рекомендованих поштових відправлень Госсправ 56. З огляду на наведене, приймаючи постанову від 6.2.19.250 Центральної виборчої комісії дано на підставі в межах повноважень та у спосіб, що передбачено Конституцією та законами України. При цьому слід зазначити, що згідно пункту 1.41 висновку номер 11/2008 Консультативної ради європейських суддів до уваги Комітету міністрів Ради Європи щодо якості судових рішень обов'язок суддів наводити підстави для своїх рішень не означає необхідності відповідати на кожен аргумент захисту на підтримку кожної підстави захисту. Обсяг цього обов'язку може змінюватись залежно від характеру рішення. Згідно з практикою Європейського суду з прав людини, очікуваний обсяг обґрунтування залежить від різних доводів, що їх може наводити кожен зі сторін, а також від різних правових положень, звичаїв та доктринальних принципів, а крім того, ще й від різних практик підготовки представлених рішень у різних країнах. З тим, щоб дотриматись принципу справедливого суду, обґрунтування рішення повинно засвідчити, що суддя насправді дослідив усі основні питання, винесені на його розгляд. Таким чином, враховуючи зазначені обставини та докази в їх сукупності, суд приходить до висновку про відсутність правових підстав для задоволення даного адміністративного позову. У зв'язку з несплатою судового збору на момент вирішення справи, відповідно до приписів закону України про судовий збір та правил розподілу судових витрат, з позивача підлягає стягнення доходу державного бюджету України судовий збір у розмірі 768 гривень 40 копійок. На підставі відповідно керуючись Конституцією України, Законом України про Центральну виборчу комісію та про вибори президента України, статтями 245, 143, 194, 241, 240, 260, 268, 269, 271, 272, 273, 278 КАС України, коли судді вирішили. У задоволенні адміністративного позову голосуємо Максима Ігоровича та Центральної виборчої комісії про визнання протиправною та скасування постанови відмови. Стягнути за основу Максима Ігоровича зазначені реквізити до спеціального фонду державного бюджету України на рахунок 6-го апеляційного адмінсуду за наступним реквізитом рахунок отримувача казначейства, код банку, код класифікації доходів бюджету, судовий збір, судові витрати зі сплати судового збору в розмірі 768 гривень 40 копійок. Рішення набирає законну силу після закінчення сроку на апеляційне оскарження в порядку частини 1 статті 272 КАС України, а може бути оскаржено безпосередньо до касаційного адміністративного суду, стану Верховного суду через 6-й апеляційний адміністративний суд у дванадцятий строк порядку встановленого частиною 2 статті 278 КАС України, головуючий судді підписи. На цьому судове засідання закрито повний текст.